В Україні досить високий рівень тіньової економіки, і він фактично підживлюється великим обсягом готівки в обігу, розповідають експерти. Адже рух грошей поза банківською системою відстежувати значно складніше. Та безготівкові розрахунки нарікають підприємці для них невигідні лише на інкасацію та технічну підтримку терміналів вони витрачають близько 11% від зароблених грошей. Основная проблема, которую я вижу, и, и то, что мерчанты нам дают обратную связь, это прежде всего, потому что мы привлекаем, некоторые отказываются от посттерминалов, говорят, нет, нам не надо. Мы спрашиваем, почему? Это стоимость безналичных платежей. Не проблема в стоимости кварингов в 2%, проблема потом в бэке вот этого безнального платежа. Для предпринимателя эта стоимость около 11%. За статистикою, торік кількість безготівкових платежів зросла на 50 відсотків порівняно з 2018. Однією з причин є зниження національним банком ліміту розрахунку фізосіб з бізнесом до 50 тисяч гривень. Також, за даними НБУ, на сьогодні 8 із 10 операцій з платіжними картками є безготівковими. Завдяки цьому бізнес виходить з тіні, розповідає голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. Збільшення на 5% обсягу безготівкових розрахунків в протягом п'яти років дасть виведення з тіні до 10% нашої економіки. А як ми знаємо, навіть за самими такими обережними підрахунками економіка наша перебуває на більше 40% тіні. Крім цього, рівень розрахунків 15% безготівкових, які є в нашій державі, є незадовільним в порівнянні з нашими сусідами, в порівнянні з європейськими країнами. Також Гетманцев наполягає на заміні фіскального чеку. Відповідний законопроект 2453 нині зареєстрований на сайті Верховної Ради. Згідно з документом, під час розрахунку карткою споживач отримуватиме чек з терміналу, який замінятиме фіскальний. Тобто покупець в одному чеку, окрім усієї інформації про товар, отримує і підтвердження факту продажу. Однак для цього необхідно забезпечити технічну можливість контролю операцій податковою службою. Зараз потрібно фіскалізувати всі операції для адекватного рівня контролю. Але інтеграція Tap2Phone у фіскальну платформу дозволить в майбутньому позбутися фіскальних чеків. Святослав Сенюта, представник Віза. Голова союзу споживачів Олег Цільвік підкреслив відсутність фіскального чека або його аналогу позбавляє споживача права на захист з боку держави. Велика кількість і e комерсу реалізує продукцію в такий спосіб. Як ви розраховуєтесь, кур'єру кешем або безготівково? Безготівково тоді додайте до ціни ще 5%. Тобто бізнес вирішує ці проблеми, але це перекладається на плечі споживача кінцево. А споживач має преференції з боку держави. Для повного переходу бізнесу на безготівку потрібно збільшити кількість терміналів для оплати карткою у містечках і селах. Тільки за 2019 кількість посттерміналів в Україні зросла з 292 тисяч до 334 тисяч. НБУ, зі свого боку планує знизити ліміт готівкових розрахунків бізнесу з фізособами з 50 тисяч до 15 тисяч гривень.